16 вересня. Вечір. Оце вже остаточно закриття сезону купального. Верхнє Вигурівське озеро чистесеньке. Качечки. Водичка чистюня. І така купальна десь. Може градусів 19 приблизно. Класно. Така на Троєщині красотища. Така водичка тут. Пляжик. Облака. Тут така верба красива. Ну от так, дякую Господу за гарний сезон, за гарну водичку. Все клас.